З інформацією видання The Guardian, уряд України має намір внести зміни до мобілізації в Збройні Сили України, і ці зміни планується оголосити протягом цього тижня. Згідно з повідомленням видання, посилаючись на високопоставленого чиновника, заплановані зміни включатимуть залучення комерційних рекрутингових компаній для більш цілеспрямованого призову. Призовники матимуть можливість обирати напрямки служби відповідно до їхніх навичок. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов розповів виданню, що армія буде співпрацювати з двома найбільшими кадровими компаніями України з метою виявлення осіб з конкретними навичками. Крім того, буде надано можливість кваліфікованим українцям, які бажають допомагати армії, але не мають наміру йти на фронт, виявити свою готовність для мобілізації. За словами Данілова, мобілізація стане більш гнучкою. Будуть оголошені ті спеціальності, які є потрібними, і люди будуть реєструватися на конкретні посади. Наприклад, може знадобитися зварювальник або слюсар, і так далі. З інформацією видання The Guardian, уряд України має намір внести зміни в практику призову, і ці зміни планується оголосити протягом цього тижня.